Олександрійським депутатам запропонували підтримати постанову Верховної Ради України щодо визнання Російської Федерації країною агресором, а так звані ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Відповідний проект рішення надано для реєстрації у міську раду проєкт рішення підготовлений та направлений секретарю міськради Геннадію Лоцману 3 лютого. Ми запевняємо, нам не потрібно жодної допомоги у вигляді окупантів зі зброєю та бандитів під маскою визволителів, зазначено у тексті проєкту рішення. Проєктом рішення міськради передбачено направлення відповідного звернення українською та англійською мовами місцевим органам влади Кіровоградщини, Верховної Ради України та інших місцевих органів влади, в тому числі міст побратимів Олександрії, з проханням висловити. Власну позицію з цього ж питання.